У Страсбурзі триває зимова сесія ПАРЄ. Серед іншого, депутати сьогодні розглядають оскарження повноважень російської делегації. Які настрої в асамблеї перед голосуванням? Про це у сюжеті. На розгляд оскарження повноважень російської делегації ПАРЄ в понеділок виділила 48 годин. Термін спливає сьогодні. Доповідь на цю тему підготував політик із Нідерландів Тіні Кокс, відомий прихильник повернення російських представників у асамблею. Завдяки, зокрема, його зусиллям із росіян улітку зняли санкції, якими ПАРЄ покарала за анексію Криму та бойові дії на Донбасі. На його думку, Москва демонструє прогрес у вирішенні ситуації. Росія сплатила внески, яких давно не сплачувала, а стосовно рівня відносин з Україною ми бачимо значний поступ. Обмін заручниками, Сінцов, за приклад. Бачимо, що відновився нормандський формат, украй важливий для пошуку рішення ситуації довкола України та Росії. Над удосконаленням документа, зокрема, працювала і українська делегація. Для нас важливо, як я це казала, щоб питання анексії Криму і окупованого Донбасу було в правках і в резолюціях, і в усіх доповідях, які будуть фінальними. Критично важливі правки до документа вдалося відстояти. Более не менее доклад остался таким, как его предлагал господин Кокс. Полномочия будут подтверждены. То, что удалось, на чем удалось настоять, я считаю, что это важно. Это незаконная оккупация Крыма, такие фразы там будут звучать, и необходимость выполнения всех резолюций. Я такие поправки поддерживала. Голосуватимуть цю резолюцію депутати пізно ввечері. Утім, як наголошують в українській делегації, асамблея документ ухвалить. Росіяни повноправно працюватимуть у ПАРЄ. При цьому інструментів, які б змусили Москву виконувати вимоги щодо деокупації Криму чи припинення конфлікту на Донбасі, ця інституція не містить. У неї інші завдання. Ми можемо способствувати таким діям, але, прежде всього, це площадка, яка повинна бути і може бути, і повинна бути використана для рішення проблем гуманітарних. Во главі всього все одно стоїть чоловік, чоловіча життя, його права, його здоров'я, можливість доступу до навчання, до води і їжі. А ми знаємо, що навіть з водообеспеченням на Востокі є проблеми. Тому ось такі питання гуманітарного характеру можуть і повинні рішатися на площадках Асамблеї Совету Європи. Із гуманітарних питань завтра асамблея говоритиме про міжнародні зобов'язання стосовно репатріації дітей з війни та зон бойових дій, а ще про проблему торгівлі людьми та кризу з мігрантами. Зі Страсбурга Ірина Іванова, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер».